Поліція з'ясовує законність функціонування будинку для літніх людей в селі Літочки на Київщині, де напередодні пожежа забрала життя 17 людей. Про це заявила глава Нацполіції України Хатія Деканаїдзе. Наразі правоохоронці здійснюють виїмку документів. Також у поліції закликали громадян, яким щось відомо з цього приводу, телефонувати на лінію 102. Водночас правоохоронні органи тісно співпрацюватимуть з урядовою комісією зі встановлення причин трагедії і напередодні доручив створити прем'єр-міністр України. Склад комісії мають затвердити на позачерговому засіданні Кабміну вже сьогодні. Український експорт в обхід Росії. Мінекономрозвитку із Міністерством інфраструктури шукають альтернативні шляхи транзиту вітчизняних товарів через Російську Федерацію завдяки використанню міжнародних транспортних коридорів, у тому числі через Шовковий шлях. Про це розповіла заступник міністра економічного розвитку і торгівлі, торговий представник України Наталія Микольська. Зокрема, наразі готується міжурядова українсько-азербайджанська комісія з торгівельно-економічного співробітництва, проведення якої заплановано на 8-9 червня цього року у Баку. Також на ній формують інформаційну базу для експортерів задля стимулювання та підтримки експортної активності серед українських підприємств. 169 олімпійських та 99 паралімпійських ліцензій. Саме стільки вже вибороли українські спортсмени для участі в Олімпійських та Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. За словами міністра молоді та спорту Ігоря Жданова, загалом на підготовку та участь в іграх в держбюджеті на цей рік передбачили майже 250 мільйонів гривень. Крім того, нашим олімпійським збірним придбали сучасне обладнання та нову спортивну форму на майже 20 мільйонів гривень. Також уряд вдвічі збільшив винагороди спортсменам і тренерам за міжнародні перемоги до 100 тисяч гривень за золото чемпіонату світу, а для українських паралімпійців вдосконалили механізм присудження стипендії президента України, їх кількість, зокрема, збільшили з 250 до 300. Ну, про перемоги наших українських спортсменів. Українська гімнастка вкотре стала найкращою у світі. Ганна Різадінова здобула золото на етапі Кубка світу з художньої гімнастики у Софії. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України. Також Різадінова виборола дві срібні нагороди, а саме у вправах з булавами та у вправах з м'ячем. Новий біговий сезон стартував на Київському іподромі. Як запевнив киян перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс, столиця має всі шанси, аби вдихнути в це унікальне місце нове життя. Зокрема, лише рік знадобився новому керівництву іподрому, щоб виграти суд, довівши, що спроба продати іподром потай була незаконною. Підприємство також розрахувалося із боргами, а це більш ніж 6 мільйонів гривень. Водночас ще є над чим працювати. За словами очільника КП «Київський іподром» Геннадія Стадника, величезна територія підприємства, понад 45 гектарів, потребує і догляду, і раціонального використання. Це є одним із основних завдань, які наразі стоять перед керівництвом закладу. В столиці біля станції метро Либідська таки знесли пам'ятник чекістам. Роботи з демонтажу монументу тривали близько тижня. Для того, щоб це зробити, довелось використовувати спецтехніку. До слова, це вже не перша спроба зруйнувати пам'ятник. Знести споруду активісти намагались ще у 2014 році. Утім, тоді це так і не вдалося. А киян запрошують прогулятись новим сквером. Його облаштували на вулиці Моропільській у Дніпровському районі. Над створенням зеленої зони спільно працювали меценати і зеленбудівці. Затишний зелений куточок огороджено металевою декоративною огорожею, аби зберегти висіяний газон, квітник, дерева та кущі. Крім цього, встановили лави та урни. На цьому в мене все. Наступний випуск «Астену» не пропустіть рівно о 13-й. А ранок по-київськи продовжує з вами наші Настя та Андрій. Саша, ти працюєш завжди в посиленому режимі. Ми тобі з Настею дякуємо, що ти сьогодні і нашим телеглядачам повідомила важливу кількість хорошої і актуальної інформації сьогодення. Ну, а ми з Настею бажаємо тобі гарного продовження робочого дня, незважаючи на сьогоднішню погоду. Дякую, бажаю гарного дня вам і я. Останні півгодини нашої програми дійсно будуть насиченими та пізнавальними, адже до нас дуже скоро завітають два брейкдансери. Олександр Лібібой Тулський та Максим Пантус вже поспішають до нас в гості, тож не пропустіть цю розмову, дійсно буде цікаво, а ми продовжуємо вас дивувати. Ми традиційно розповідаємо про киян, котрі прославили наше місто на увесь світ. І сьогодні йтиметься про Анатолія Литвака. Тож увага на екран.
Анатолій Михайлович Литвак народився 5 травня 1902 року в Києві в єврейській родині. З 14 років працював робітником сцени, відвідував акторську школу, грав у виставах, був асистентом режисера. У 1923 році потрапив у кіноіндустрію. У 1925 році зняв як режисер фільм «Тетяна» і у цьому ж році покинув СРСР. Наступні 10 років працював у Німеччині, Англії та Франції. У Німеччині він був монтажером фільму Георга Вільгельма «Папста. Безрадісний провулок» та асистентом режисера на багатьох постановках. Ще до приходу до влади нацистів Литвак покинув Німеччину. Знявши один фільм в Англії, далі працював у Франції. У 1937 році після великого успіху фільму «Майерлинг» отримав запрошення до Голлівуду і протягом 20 років знімав фільми на студіях Warner Brothers, 20 століття Fox та інших. У 1939 році поставив один з перших антинацистських фільмів «Визнання нацистського шпигуна». Під час Другої світової війни Литвак, який отримав американське громадянство, служив у армії. Разом з Френком Капро зняв документальний фільм «Чому ми воюємо». У 1944 році відповідав за кінозйомки висадки союзників у Нормандії. Нагороджений багатьма орденами, звільнений з армії в чині полковника. Після війни повернувся до Голлівуду. З 50-х років Литвак все частіше працював у Європі, а з початку 60-х жив у Парижі. Там і помер 15 грудня 1974 року. А ми продовжуємо нашу програму і хочемо вам розказати про те, як у різних європейських містах вирішують проблему заторів. Усім відомо, що у країнах континентальної Європи правосторонній автомобільний рух. Але в Парижі є 350-метрова вуличка, на якій встановлено лівосторонній рух. Це зроблено для того, щоб розвантажити вулиці в години пік від пробок. А от у Німеччині є місто Фрайбург. У ньому знаходиться один екологічно чистий престижний район. Його жителі не під'їжджають додому на автомобілях, а залишають їх за межами району. З цієї причини вартість нерухомості тут дуже висока, адже тут не тільки чисте повітря, а й немає заторів. Для того, щоб уникнути їх у Києві, вам просто потрібно дивитися програму «Ранок по-київськи». Адже ми постійно повідомляємо вам про ситуацію на автошляхах столиці і вже готові зробити це просто зараз. Отже, для цього ми відкриваємо мапу столиці і починаємо з ситуації на мостах. За 10-бальною шкалою найзавантаженіший міст, їх три. Три найзавантаженіших моста, на яких варто звернути увагу, які по можливості варто об'їжджати. Це міст Патона, Південний міст та Дарницький міст. Ці мости за 10-бальною шкалою завантажені на 8 балів на правий берег, а на лівий берег вони вільні. Ну і, власне, трішечки менш завантажений Московський міст, на правий берег 5 балів. І, власне, міст Метро – це найбільш вільний міст, 4 бали за 10-бальною шкалою на правий берег. Тобто ви можете рухатись, ну, в принципі, з цих всіх 5 мостів ви можете обрати, я так думаю, міст Метро, якщо вам варто їхати вже зараз на правий берег. Ну, а, власне, на лівий берег на всіх мостах ви можете рухатися вільно, ось, що, в принципі, не може не тішити. Ну, і, власне, поговоримо про затори в центрі. Вулиця Михайла Грушевського від Арсенальної до площі Європейської є невеличкий затор, швидкість проїзду 14 км за годину, довжина 2 км і, власне, час проїзду 7 хвилин, зверніть увагу. Паркова дорога, Петриківська алея від Естакади до вулиці Михайла Грушевського теж трішечки тягнеться в заторах. Швидкість потоку 7 км за годину. Довжина затору 1 км, час проїзду 12 хвилин. Ну і, власне, набережне шосе від Дніпровського узвозу до бульвару Дружби народів теж тягнеться в заторах. Швидкість проїзду 14 км за годину. Довжина затору 2 км і час проїзду 5 хвилин. Тож зверніть, будь ласка, увагу. Ну і, власне, поговоримо ще про найбільші затори. Вони у нас зараз є ось на таких вулицях. Брест-Литовське шосе, проспект Перемоги від вулиці Зв'якінців до Гаванського мосту. Час проїзду, увага, 51 хвилина. Зверніть, будь ласка, увагу і не їдьте ось, власне, на цю вулицю, тому що будете стояти дуже довго. Швидкість потоку 9 км за годину, довжина затору майже 8 км. Дарницьке шосе, Дарницький міст від Сортувальної вулиці до Наддніпрянського шосе. Час проїзду 11 хвилин, невеличкий
швидкість затор, але він все-таки існує. Швидкість потоку 12 км за годину, довжина 2,3 км. Також окружна дорога, велика кільцева дорога, окружна дорога від Святошинського кладовища до вулиці Тулузи. Час проїзду 13 хвилин, швидкість потоку 10 км за годину, довжина затору 3 км. Ну і хочеться теж ще сказати про те, що наразі у нас зафіксовано 15 дорожньо-транспортних пригод. Хочеться нагадати водіям, щоб вони були ще більш уважнішими і контролювали себе на дорозі. А, власне, програма «Ранок по-київськи» бажає водіям ні цвяха, ні жезла. І з швидкістю 60 новин за годину ми рухаємося далі. Ну, а ми пропонуємо вам залишатися у компанії «Ранку по-київськи», тому що зовсім скоро до нас завітають два гості, які розкажуть про брейкданс. Тому не перемикайте, ми повернемось за кілька хвилин. Велике і величне. Воно живе, пульсує і змінюється щохвилини. Щоб ви не пропустили жодну подію, невтомно працюють журналісти столичних телевізійних новин. Як зекономити на комунальних послугах? І як отримати якісні послуги у столичних сервісних центрах? Де у Києві з'являться нові велодоріжки? І як влада планує ліквідовувати черги у дитсадках? Ми знаємо про все, що відбувається у нашому місті. Дивіться нас щодня о 7, 8 та 9 ранку з 13-ї, що 2 години. І, звісно, в неділю не пропустіть підсумковий випуск СТН. Дізнавайтеся більше про Київ, європейську столицю. Щодня ваш поперек тримає 60% маси всього вашого тіла. Сидяче життя, зайва вага, фізичні навантаження викликають негативні процеси у міжхребцевих дисках, спричиняють грижі, деформацію суглобів, хребет втрачає амортизаційні властивості. Сьогодні можна зупинити страждання. Вдягніть корсет, який підтримує та надійно фіксує положення поперекового відділу і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Якщо у вас прості рухи викликають біль у спині, дзвоніть вже зараз. 044-539-33-22. Корсет допоможе. Зняття навантаження з попереку є дуже важливим для попередження таких випадків. 044-539-33-22. Перші 10 отримують знижку 30%. Підтримка та фіксація зменшують тиск на хребці попереку. Забезпечується процедура витягування та зігрівання. Знімається шкідливе навантаження з вашої спини. Створюються унікальні умови відновлення міжхребцевих дисків. Щоб потім не витрачати купу грошей на лікування, допоможіть собі вже зараз. Носіть корсет вдома, вдягайте на роботу, під час занять спортом, сидячи на дивані чи за кермом автомобіля. Навіщо доводити до крайнощів, коли вже сьогодні можна попередити та зупинити страждання? Все просто. Ви вдягаєте корсет, він вас підтримує. Запишіть номер телефону 044-539-33-22 і отримаєте безкоштовну консультацію. 044-539-33-22. Скоротіть шанси травмувати вашу спину, коли згинаєтесь, миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь, поновіть впевненість власних рухів. Корсет – це пасок безпеки для вашого хребта. Не втрачайте шанс. Дзвоніть за номером 044-539-33-22. Перші 10 отримують знижку 30%. 044-539-33-22. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Це «Ранок по-київськи» і ми продовжуємо. Ще з давніх давен танець існує не тільки як вид мистецтва. Його можливості інколи вражають своєю багатогранністю. Розвиток сучасних танців почався в минулому столітті і з того часу вони б набули великої популярності, а особливо брейкданс, який є одним із найпопулярніших і найбільш динамічніших та екстремальних танців. Існує легенда, що на початку 70-х років в Америці вихідці з бідних кварталів Нью-Йорка, які звикли зі зброєю в руках з'ясовувати власні стосунки, вирішили
вирішили продемонструвати свою силу і спритність більш оригінально. Противники виходили по черзі один напроти одного і показували свої вміння та наміри на мові рухів. В основі будь-якої легенди лежать реальні факти, тому можна однозначно сказати, що брейкданс зародився як вуличний танець і тільки в процесі цього розвитку став виконавчим мистецтвом. Чи це справді так, ми дізнаємось за мить від наших наступних гостей, брейкдансерів Олександра Лібі Бойтулські та Максима Пантуса. Вони вже у нашій студії. Добрий ранок. Добрий ранок. Нам хлопці зізналися, що в них є свої терміни, тому що це бік-бой Туски, а це бік-бой Смільчак.